Жителям Шевченківської громади Миколаївської області волонтери з Вінниччини привезли гуманітарну допомогу. Голова Ольгопільської громади Вінницької області разом з переселенцями з Миколаєва організував збір теплих речей, овочів, фруктів та продуктів. Таку гуманітарну допомогу до Миколаївщини Микола Савченко привозить не вперше. Утім, на території громади раніше не був. Розповідає, умови, в яких проживають місцеві жителі, вражають. В нашій територіальній громаді в селі Демівка проживав переселенець Ауштоль Віталій, який знайомий з головою Шевченківської територіальної громади Пилипенком Олегом Валерійовичем. Громада дуже постраждала внаслідок збройної агресії Російської Федерації. У членів виконавчого комітету з'явилося бажання допомогти Шевченківській територіальній громаді. І ми спільно з зусиллями депутатських корпусів, члени виконавчого комітету, зібрали теплі речі, овочі. Другий раз от ми вже приїжджаємо безпосередньо в саму Шевченківську громаду, то також з людьми, теж вони є переселенці, звідси з Миколаєва. Допомагаємо, співпрацюємо, все заради нашої спільної перемоги. Ситуація вражає, тому що дуже багато будинків розрушених, інфраструктури немає, стовби повалені. Ви знаєте, це не передати і не описати.